Ти відкриваєш нову книгу, яка хрумтить, і ти занурюєшся повністю і цілком в цю історію. І коли книга завершується, тобі дуже сумно, тому що це шматок життя, в яке ти входиш, яке ти розділяєш, і яке ти хочеш знати, а що буде далі. Треба вертатися до родного слова, до родних книжок і шукати так само і позитивні моменти. Література, книга допомагає нам не лише краще зрозуміти цей світ, а інколи втікти від цього світу, в красиву якусь країну. Хутка ми розійдемося з тобою у різні боки. Дякую тобі, що ти послухала мене і понесеш мою больку людям. У 2015 годзе беларуская пісьменніца Святлана Алексеевич атрымала Нобелеўскую прэмію літаратуры за шматгалосую творчасць, помнік пакутам і мужнасці ў наш час. Напэўна, Святлана Алексеевич найвядомейшая беларуская аўтарка ў свеце, хоць яе кнігі і напісаныя па-расейску. Чардобальская малітва, цынкавыя хлопчыкі, час секонд-хенд, выданні, якія няцяжка адшукаць у сусветных кнігарнях. Але ўсё складаней знайсці ў беларускіх бібліятэках пасля таго, як рэжым распачаў татальныя рэпрэсіі супраць іншадумства. Калі кажам пра сучасную літаратуру на беларускай мове, то тут цэлы шэраг выбітных творцаў. Усіх і не пералічыш. Паэт і перакладчык Андрэй Хаданович з надзвычай таленавітымі вершамі, пісьменніца Святлана Курс з яе аповесцю «Па што ідзеш воўча», Андрэй Горват з «Радзе вам прудок», Альгерт Бахарэвіч і яго раман «Сабакі Еўропы», які рэжым абвесціў экстрэмісцкімі матэрыяламі. Многія творы беларускай літаратуры цяжкія для чытання, бо закранаюць змрочныя часткі жыцця. А падаецца, што змроку цяпер хапае і ў навінах, але ёсць і зусім іншы жанр. Напрыклад, светлай памяці Пятро Васючэнка пакінуў нам жартаўлівыя аповесці пра паноў Кубліцкага і Заблоцкага. Творы, якія пасуюць як дзецям, так і дарослым. Гісторыка-прыгодніцкі раман «Авантуры» Франціша Вырвіча, аўтарства Людмілы Рублеўскай. Альбо фэнтэзі «Сем камянёў», якое напісаў Аляксей Шэйн. Ёсць яшчэ папулярнае фэнтэзі Вольгі Грамыкі, беларускай пісьменніцы, якая піша па-расейску. Рэжым ніколі не прамаваў беларускую літаратуру, хутчэй наадварот ставіў палкі ў колы. Некаторыя пісьменнікі, як палітык Павел Северынец, грамадскі дзеяч Зміцер Дашкевіч і праваабаронца Алесь Бяляцкі неаднаразова былі і працягваюць знаходзіцца за кратамі. Праз масавыя рэпрэсіі многія творцы апынуліся за мяжой. А не так даўно ў Варшаве выдавецтва Янушкевіч адчыніла беларускую кнігарню. Беларускае слова вольна жыве ў дыяспары, але вельмі важна, каб гэта ўплывала на ўсю Беларусь. Вітовт, я подивилася на твій сюжет, і, знаєш, мені пригадалося, коли радянська влада знищувала усе українське, в першу чергу українську інтелігенцію, серед яких було багато українських письменників. І я пам'ятаю, як деякі твори українських письменників і поетів видавалися сам видавом, і чимало творів видалося, власне, за кордоном і друкувалися за кордоном, тому що вони були заборонені в Україні. Але це було 20 століття, зараз 21 століття, і подібну ситуацію ми спостерігаємо в Білорусі, коли білоруський письменник, який пише рідною мовою, змушений тікати від тої влади, яка окупувала Білорусь. Чи вони видаються за кордоном? Чи є попит на їхні книжки за кордоном? Чи ти читаєш щось? Менавіта за мяжой так выдаюць. І, напрыклад, у Варшаве з'явілася стацыянарная крама выдавецтва Янушкевіч, якіх, на жаль, выгналі з Беларусі. Дзякуй Богу, што удалося пазбегнуць турмы па крымінальным вінавачванні, што чалавек змог выехаць і менавіта тут гэтую справу беларускую аднавіць. Калі ж кажам пра тое, што я чытаю, то з літаратуры я чытаю беларускай менавіта. Уладзіміра Някляева «Гейбен Геном» кнігу, хоць яна такая дастаткова, прызнаюся, цяжкая. А калі скажем, пра увогуле беларускамоўную кніжку, то чытаю цяпер у Янушкевіча, акурат купіў пераклад славутага твору Маркеса «Восень патрыярха». Таксама пераклікаецца, што, праўда, з беларускай рэалій, можа, вельмі шмат увогуле, на жаль, так, гэтых такіх нейкіх цёмных сторонак, але калі ж кажам пра сучасную беларускую літаратуру, пра тое, як яна развіваецца, я хацеў бы далучыць да нашага эфіру чалавека, які, напэўна, найлепш можа пра гэта распавесці, вядомы беларускі пісьменнік, перакладчык, паэт Андрэй Хаданович з намі на сувязі. Спадар Андрэй, вітаю вас. Прывітанне, сябры, прывіт, друзі. Рады вельмі вас бачыць. І вось першае пытанне, якое ў мяне ўзнікае, калі мы кажам пра сучасную беларускую літаратуру, калі браць абсяг апошніх дзесяцігоддзяў, вось на ваш густ, ці вы можаце штосьці вось так моцна асабліва выдзеліць?
Ну, две тенденции. Наша література існує насуперак аб'єктивним силам, які мусили б яе здушыць, нас здушыць, выпкнуць на маргінез за мяжу. Не беларускі рэжым, актыўная прысутнасць рускага свету. Разам з тым вырасла некалькі пакаленняў, я б сказаў, не савецкіх, падкрэслена, літаратараў. Яны ведаюць некалькі моваў, яны дачыняюцца з светам праз інтэрнэт. Шмат хто адначасова піша і перакладае, глядзіць на беларускую літаратуру у еўрапейскім кантэксце, у сусветным кантэксце. І ўсё-ткі пры гэтым пасля 20-го, пасля 22-го гэта літаратары, якія раптам зрабіліся менш іранічнымі, менш гуллівымі, больш сур'ёзнымі зноў, бо адчуваюць адказнасць. Беларускі літаратар зноў крышачку больш, чым літаратар, адчувае адказнасць за мову, якую знішчаюць, за культуру, за сваю ідэнтычнасць. Па-ранейшаму людзі слова часам адказваюць на нейкія такія пытанні светапогляднага характару. Угу. Пане Андрію, скажіть, будь ласка, от Вітов згадав, власне, про те, що він читає класику в перекладі білоруської мови. Мені хотілося б запитати, як багато класики перекладається білоруською мовою? Тому що, знову ж таки, якщо ми беремо ось ці радянські часи, коли ми читали нібито світову класику, яка була перекладена, на жаль, лише російською мовою, і зараз, коли ти читаєш оригінали або читаєш переклад рідною мовою, ти бачиш, як багато було цензури в радянському перекладі. От чи зараз хтось займається перекладом, власне, оригіналів, наприклад, того самого Габріеля Гарсія Маркеса, на білоруську мову? Ну, зараз кожны перакладчык, перакладчыца перакладаюць з арыгіналу. Калісьці быў сумны стэрэатып пра пасярэдніцтва рускай мовы. Альбо нават нельга было перакладаць твораў, якія не былі перакладзены, не выдаваліся у Маскве. Зараз шмат якраз такі людзей, якім 30-40, яшчэ маладзейшыя аўтары адкрываюць для сябе і для нас сусветную літаратуру па-беларуску. Калі казаць пра паэзію, я б згадаў серыю, у якой ужо больш за 100 пазіцый. Гэта кніжная серыя «Паэты планеты», ад старажытных паэтаў да сучаснасці. Наймаладзейшым аўтарам, дарэчы, думаю, вам прыемна будзе гэта пачуць, наймаладзейшы аўтар сярод гэтых класікаў Сергей Жадан, які даўно успрымаецца які не чужы абсалютна беларускім чытачам. Таксама ён збіраў у апошнія мірныя гады поўныя залі у Менску таксама. Спадар Андрэй, вось вы на пачатку нашай гутаркі так сказалі, што 20-й год, 22-гі прымусіў людзей, творцаў, трошкі адысці ад іроніі, магчыма, адысці ад нейкіх лёгкіх тэмаў, заглыбіцца ў нешта такое больш сур'ёзнае, светапогляднае. Але разам з тым, вось, прынамсі, у мяне такое вось ёсць адчуванне яшчэ нават са школьных гадоў, што у беларускай літаратуры вельмі шмат заўсёды ўвагі акурат прысвячалі аналізу нейкіх цёмных часоў альбо аналізу такіх цяжкіх характараў, часам дрэнных бакоў чалавечай натуры, і што і зараз гэта працягваецца. На вашу думку, можа быць, наадварот, нам вось не хапае больш такіх нейкіх такіх светлых аповесцяў, такіх аповесцяў, якія маглі б занурыць нас, беларусаў, напрыклад, можа, у нейкі такі свет, дзе дабро перамагае зло? У апошнія паўстагоддзя, можа быць, у нашай літаратуры суіснавалі гэтыя дзве лініі. Адна апавядала пра непрыемную праўду, пра свет, пра чалавека, даследавала боль і межы болю. Традыцыі Васіля Быкова. Яны працягваюцца праз, скажам, Светлану Алексіевіч і сённяшнія антыутопіі, якія, скажам, піша Альгерд Бахарэвіч, пры яку больш сучаснай, можна сказаць, больш складанай паэтыкай, але гэта быкаўская лінія, гэта
спроба ісці ў змрочныя як бы пакоі і даследаваць, рабіць непрыемныя прагнозы, якія, на жаль, часта спраўджваюцца. А другая лінія – это любімы і беларусамі, дарэчы, в Украіне вядомы і любімы Уладзімір Караткевіч, які якраз падымаў самаацэнку беларусаў. Раптам чытач, адкрываючы Караткевіча, правальваўся з галавою беларускі свет, дзе былі шляхетныя героі, высакародныя персанажы, на якіх хацелася быць падобным, дзе герой мог перамагчы нават смерць, як Гервасій Валеваха у ладдзі роспачы. Такой літаратуры нам сёння бракуе. Может быть, самой светлой, жыццелюбнай, аптымістычнай ёсць раманы, некалькі апавяданняў Паўла Касцюкевіча. У гэтым сэнсе я двума рукамі таксама яго раю і галасую за такую літаратуру. Пане Андрію, у нас із початком війни 10 років тому з'явилося чимало книжок саме про війну, про шлях людини на війні. З'явилося чимало нових імен у письменництві, і часто ці імена не просто письменники, а захисники України, солдати Збройних сил України. І, звичайно, що ось така тематика, її зараз стає більше. Чи збільшується літератури у Білорусі? Чи готова білоруська молодь, білоруські поети, білоруські письменники описувати ось ці події, і чи вони привертають увагу більше і частіше до цих подій, які зараз є в Білорусі? Падзеі, якія ў нас ёсць, зноў з больш пільнай як бы увагай канцэнтруюць чытачоў на непрапрацаванай тэме, скажем, рэпрэсій, тэмы літаратараў і наогул грамадства, знішчанага ў 37-м, у 30-е гады. Таму што сённяшняя беларуская ўлада, незаконны рэжым падазрона падобны да сталінізму часоў культу асобы. У нас КГБ адзіная на постсавецкай тэрыторыі краіна, яна не хаваецца пад іншымі імёнамі. Сённяшнія каты пачуваюцца духоўнымі нашчадкамі тых катаў і гаспадарамі сённяшняга жыцця. Таму мы як бы насуперак абставінам вяртаем імёны знішчанай літаратуры, тое, што в украінцаў называецца расстрелянным відроджаннем. Так. Мы называем не расстрелянай, там ці у душках бярем гэтае не расстрелянай літаратуры. З сённяшніх аўтараў я параіў аўтарку невялічкага рамана Еву Віжнавец, ці сапраўднае імя Светлана Курс. Кніга называецца «Па што ідзеш, воўча», і ёсць даследаваннем 9 беларускіх уладаў праз аповеды простых людзей, бабулі галоўнай гераіні, альбо бабулі ейнай бабулі, такія сямейныя хронікі, якія паказваюць, што ніколі ў нас добрых часоў не было. Заўсёды з намі змагаліся на вынішчэнне, і ўвогуле дзіва дзіўнае, як мы пры гэтым прарастаем, выжываем, існуем далей і ствараем штосьці каштоўнае. Я вось таксама яшчэ хацеў для нашых украінскіх гледачоў, бо думаю, што могуць не ведаць ва ўкраіне. У 2010 годзе, калі таксама была велічэзная маніфестацыя плошча 10-го году супраць рэжыму Лукашэнкі, я таксама там як падлетак прысутнічаў каля дома ўраду, і я выдатна памятаю, вось як менавіта спадар Андрэй Хадановіч у гэты марозны вечар чытаў пераклад «Муры» на беларускую мову, потым гэта стала песняй гітом ужо ў 20-м годзе. Вось таксама памятаю, што спадар Андрэй заўсёды таксама змагаўся, быў вельмі актыўны. І спадар Андрэй, паколькі вось вы сёння з намі, маем такі гонар вітаць вас у бязвізе, хацеў бы вас папрасіць, ну, не толькі, скажам так, даць такі аналіз, які вы ўжо зрабілі, але паколькі вы паэт і перакладчык, і таксама звязаныя, можна сказаць, з украінскай аўдыторыяй, бо моцна займаецеся творчасцю Сергея Жадана, так, і таксама яго перакладаеце. Хацеў бы вас папрасіць, можа быць, вы б нешта працытавалі нам напрыканцы нашай размовы.
З вялікай прыемнасцю і шчыры дзякуй за такое запрашэнне. Увогуле я, як і мае калегі шматлікія беларускія, пасля 24 лютага, пасля паўнамаштабнай пачатку вайны, агрэсіі расійскай, сталі болей фактычна кожны тыдзень сачыць за нашымі сябрамі у Фейсбуку, перакладаем тэксты, якія проста падчас вайны паўстаюць на фронте, у эвакуацыі, на перадавой, у тыле. Вось і раней любімы і знаны Сергей Жадан зрабіўся проста такім тварам, сцягам, вельмі знакавай постаццю. Я вам пачытаю з кніжкі, якая выйшла некалькі, спрабую намацаць яе вам паказаць. Ми бачимо, все гаразд. Якая выйшла у Берліне. Ёсць такое выдавецтва «Хохрот Мінск», дзе ўжо больш за десятка беларускіх аўтараў выйшлі, якія не могуць друкавацца на радзіме, і адзін перакладны. Гэта Сергей Жадан. Кніжка складаецца напалову з тэкстаў, пісаных пасля 14-го. Вайна трывае, як мы ведаем, з 14-го, з яго зборнікаў «Жыцця Марыі», «Тампліеры», «Антэна», а другая палова зусім свежыя тэксты часоў паўнамаштабнай вайны. Я вам прачытаю зусім кароткі тэкст. Што мы направду ведаем пра пяшчоту? Мы не ведаем пра пяшчоту. Нічога такога. Проста жыць з жанчынай, трываць яе адзіноту, навучаць яе дзетак, народжаных ад чужога, берагчы ўсе яе таямніцы, як падарункі, у дзівосным трывожным свеце, у крушні і пылі. Быць чыгуначнікам у горадзе, дзе няма ўжо даўно чыгункі, і вакзал яшчэ у 14-м разбамбілі. Це чудовий вірш, і я знаю його так само українською мовою. Так, це правда. Спадар Андрэй, я яшчэ раз хацеў бы вельмі моцна падзякаваць вам за тое, што вы сёння з намі. Гэта вельмі прыемна. І дзякуй таксама, што назвалі таксама творы, якія рэкамендуюся да прачытання. Я са свайго боку гледачам рэкамендую чытаць Андрэя Хадановіча і ягоныя вершы, якія таксама проста цудоўныя і сапраўды вельмі моцныя. З намі на сувязі быў Андрэй Хадановіч, беларускі пісьменнік, перакладчык, паэт. Заклікаю таксама падпісвацца на ягоны YouTube-канал «Хадановіч» беларускай ласінкай. Вельмі цікавыя сапраўды там аналізы літаратуры, а таксама ўсе навіны з сучаснай літаратури, білоруської і не тільки. Ну ось пан Андрій згадував про Сергія Жадана. У нас справді дуже багато нових імен, дуже багато письменників, поетів. Я не змогла їх всіх вмістити в сюжет. Я показала хронологічно, як розвивалася наша українська сучасна література, згадуючи лише деякі імена, але знайте, що імен набагато більше, творів набагато більше. І дуже класно, що по цих творах зараз пишуться фільми, сценарії пишуться для фільмів, і фільми займають якісь призові місця і отримують визнання на міжнародному рівні. По цих фільмах пишуться пісні, по цих книгах, вірніше, пишуться пісні. Ці книги, ці вірші, вони стають маніфестом. Ці книги і цих авторів перекладають по всьому світу. Тому імен дуже багато, але давайте подивимося от основну хронологію, як розвивалася сучасна українська література. Ще до проголошення незалежності українські письменники почали об'єднуватися в літературні гуртки. Вони видавали журнали, в яких друкували свої твори, не схожі за стилем на радянську літературу. Це був певний протест, пошук нового та маніфест української сучасної літератури. Так, на початку 80-х набула популярності літературна спільнота Бубабу Юрія Андруховича та Віктора Неборака. А одним із перших журналів став часопис «Четвер» Юрія Іздрика, який, окрім того, що друкував різножанрові тексти, відкривав нові імена Суч Укрліту. Згодом був журнал «Шо», «Кур'єр Кривбасу», «Березіль», «Дзвін» та інші. На початку 2000-х з'явилося чимало літературних вебсайтів. Одні із найвідоміших – «Поетика» та «Літклуб». Саме там можна було прочитати нові романи молодих авторів, а згодом обговорити їх чи написати свою рецензію та висловити критику на веб-порталах «Літакцент» та «Буквоїд».
У 90-ті роки стають відомими імена Сергія Жадана, Івана Андрусяка, Мар'яни Савки та інших. Вони швидко завойовують свою читацьку аудиторію завдяки епатажному стилю, відчуттю сучасності та розумінню нинішніх реалій. Перекажеш іншим своїми словами. Сатана сказав нам: Господь з вами, Господь з вами. Я не можу вас переконати. Ви ж любите так, ніби зав'язуєте канати. Ви ж закохуєтесь так, ніби знімаєте шкіру. Бог з вами. Я з вами втрачаю віру. Ідіть із Богом. У 2005 році про себе голосно заявила сучасна українська фантастика. Київське видавництво «Кий» започаткувало бібліотеку української фантастики, а львівський видавничий дім «Панорама» – серію «Фантастика». Українські письменники-фантасти стали відомі не лише в Україні, а й далеко за її межами. Із 2014-го в Україні побільшало авторів, які пишуть про війну, про життя під постійними обстрілами та про смерть. У 2018 році український захисник Валерій Маркус видає свою першу книгу «Сліди на дорозі». Війна Росії проти України триває, і, напевно, виникне ще плеяда військових письменників, які будуть описувати злочини окупантів і героїчні подвиги українських воїнів. Таня, ну сапраўды, што тут казаць, украінскі народ таксама можа пахваліцца моцнай літаратурай сучаснай, тым больш што зараз мы бачым, што Украіна перажывае, нягледзячы на вайну, яшчэ мацнейшае нацыянальнае адраджэнне ўсе. 10 гадоў пасля 14 году. А вось у цябе хацеў спытаць прыватна, можа ты таксама маеш нейкую украінскую кніжку улюбёную, альбо што цяпер чытаеш? Ну, дивися, улюблені поети – це Жадан та Іздрик, а книжок їх дуже багато, тому що справді дуже багато нових сучасних, дуже крутих письменників. І найбільше, до речі, що мене порадувало, з нових письменників я для себе відкрила, коли от мешкала цей рік в евакуації в Польщі, я читала українських письменників в польському перекладі. І це було надзвичайно мені приємно, і я дуже пишалася тим, що я їх знаю. З останнього я прочитала «Бабуся помирати не любила» Павла Паштета-Білянського, це теж воїн Збройних сил України. І це така книга, знаєш, Вітовт, коли, по-перше, ти відкриваєш нову книгу, яка хромтить, і ти занурюєшся повністю і цілком в цю історію. І коли книга завершується, тобі дуже сумно, тому що це шматок життя, в яке ти входиш, яке ти розділяєш, і яке ти хочеш знати, а що буде далі. І десь воно тобі болить, що от те, що було там в тій книзі, ти з цим жив поруч, але ти цього не знав. Тому що це книга про Донбас, тому що це книга про те, як жили на Донбасі, як проросійські сили там так само діяли. Так? І от коли ця історія закінчиться, тобі стає сумно. І тоді ти берешся за іншу книгу. А інші нові книжки я завжди дізнаюся, що почитати у Олександри Бойко. Це моя колега, моя подруга, модераторка книжкового клубу. Олександра, я тебе вітаю. Вітаю, Таню, привіт. Привіт всім. Мені здається, що Саша читає стільки, скільки ніхто не читає. Саша, ми от з тобою вирішили поговорити про сучасну українську літературу і говоримо, як багато нових імен справді з'явилося в нашій сучасній українській літературі. Інколи ще її називають Сучу-Крліт, так? Це не лише Забушко і Іздрик, і Андрухович, а це багато-багато різних і нових імен. Як ти вважаєш, чи війна вплинула на появу нових імен і нових книжок? Я одразу скажу, що не є літературознавцем, так, експертом. Я включений читач, скоріше, людина, яка цікавиться книжками, письменниками. І вже більше 6 років я є модераторкою книжкового клубу. І, звісно, цікавлюся всім, що відбувається в цьому руслі, в сучасній українській літературі. Якщо ми говоримо, так, чи багато з'явилося, то теж ми маємо розуміти про період, по-перше, так, якщо говорити за останні роки, то зараз взагалі бум такий до читання, відкриваються нові книгарні, дуже багато нових видавництв з'являється, і, звісно, багато хто відкриває для себе і нові імена. І Таня вже згадала ось Павла Паштета-Білянського, так, ця книжка, зараз вже розкуплений цей тираж, і будуть перевидавати. І також Павло написав книжку про війну, і от її скоро буде вже презентувати. Ще, взагалі, я в своєму книжковому клубі намагаюся підсвічувати українських саме авторів. Одна також з останніх книжок, яку ми читали, це була «За перекопом є земля» Анастасії Левкової. Це книга про Крим, і там
там, зрештою, про новітню історію Криму, і про кримських татар, і про депортацію. Анастасія писала їй більше 10 років, і дуже багато в цій книжці проведено було інтерв'ю, і хоча це і художня книга. І я завжди за те, щоб от підсвічувати і бачити тих письменників, так, які зараз живуть з нами і творять поруч з нами. І також не забувати і купувати книжки, просто заохочую тих, хто загинув від російських ракет, обстрілів. Це і Вікторія Меліна, і Володимир Вакуленко, так закатований, і поет Макс Кривцов. Тобто їхні книжки, я вважаю, варті того, щоб їх купувати, щоб вони були на поличках в бібліотеках, і це треба читати, про них треба знати. Вельмі дзякую вам за тое, што вы гэтыя імёны таксама агучваеце ў нашым эфіры. Гэта і для разумення людзей, вось, якія нас глядзяць, напрыклад, з Беларусі, што цяпер адбываецца. Як у 20 стагоддзі падчас сталінізму знішчалі украінскую літаратуру, беларускую літаратуру і пісьменнікаў, тое самае цяпер робіцца вось ва ўкраіне на фронце, так, калі расійскія акупанты забіваюць творцаў. Гэта сапраўды страшна і жахліва. І тут у гэтым сэнсе, як бы гэта дзіўна не гучала, вось, можа, гэтая важнасць літаратуры, она яшчэ больш бачная, так? Наколькі ім гэта, ну, наколькі свербіць гэта моцна людзям, якія хочуць нас знішчыць. Хацеў у вас запытаць, вось, наколькі украінскую літаратуру цяпер цэняць самыя украінцы, так? Наколькі вось купляюцца зборнікі вершаў, творы на украінскай мове, наколькі гэта можа змянілася пасля 2014 і пасля 2022 года? Ну, те, що я бачу, то, звісно, зараз я вже про це сказала, і ще раз скажу, що бум у нас, так, на читання, на книгарні, дуже багато книгарень відкривається, не тільки в Києві, в інших містах, і я заходжу в нові ці книгарні, намагаюся подивитися, що там за люди, як взагалі, що там цікавого, і я бачу молодих людей багато, які купують, дивляться, роздивляються, і я дивлюсь на ці полички, заставлені українськими авторами, також книжками українською мовою, так, перекладами з іноземних мов, але також українською мовою. Немає змоги зараз, немає російських книжок в продажі, і це прекрасно. Цей поступ, який стався, що їх перекрили, це все, цієї артерії немає, і люди дійсно, мені здається, зараз хтось і цінував це і купував раніше, а хтось до цього прийшов зараз. І мені дуже хочеться, щоб цей сплеск, який зараз є, ця цікавість до і класиків українських, так, і розстрільного відродження, ці проекти перформативні, якісь, які виходять на Ютубі, про поетів, письменників різних століть, різних епох українських, щоб вони продовжувалися, щоб це далі рухалось. Чи бачу я, що це зараз стало більшим? Так, мені здається, що і молодь стала більше цікавитися нашим, своїм, і навіть там моє покоління, трохи старше, трохи молодше, я бачу, що дехто з них, у них прогалина в школі, їм цього не розказували, або вони вчилися в російських школах, або вчителі якось не доносили до них когось більшого, щось більше, ніж Шевченко, Леся Українка і класики, корифеї, яких я, ну, не те, щоб я їх там, це теж дуже важливі люди, але крім них, так, було ще багато. Тобто хтось зараз відкриває для себе Стуса вперше, і це прекрасно. Ну, тобто люди мають цікавитись. І класно, що у нас є і літературознавчі праці з'являються, і вони з'являлися, і літературознавці пишуть ці книжки, це і Гундарова, і Семків, і це книжки про українську літературу, і вони написані класною мовою, яку цікаво читати, і вони як теж, я бачу, що на поличках вони стоять, і люди ними цікавляться, і це теж говорить про те, що є спрага, є жага до знань, до того, щоб щось більше дізнатися про своє. Це дуже круто, і це видно зараз. Головне, щоб це продовжувалося. А власне, так, ти, Саш, згадала от про шкільні роки. Я, на жаль, пам'ятаю вислови деяких своїх однокласників, мовляв, зарубіжну літературу читати цікавіше, бо українська – це завжди про сум, про сльози. А зараз мої однокласники, мої ровесники кажуть, ми тепер розуміємо, чому була така література. Ми живемо в цьому часі та в подібних
ганебних умовах, в яких жили ті письменники, які писали цю літературу. І зараз вона справді сприймається інакше. А якщо поговорити про помолодшення, якщо можна, омолодження сучасної української літератури, у Саші так само є двоє чудових дітей. І, Саша, я знаю, що ти їм також читаєш. Якщо ми говоримо про українських дитячих письменників, знову ж таки, вони так само пишуть про війну. Для мене відкриттям стала книга «Війна, яка змінила Рондо», яка пояснює дітям їхньою мовою, що таке війна і як її перемогти. І наскільки важливо бути з'єднаними, наскільки важливо бути усім разом і вірити в добро. От, Саша, щодо молодих українських письменників для дітей, як багато їх з'явилося, як багато такої сучасної дитячої літератури є? Я бачу, що є і видаються, і нещодавно була на презентації топу книжок від Барабуки. Це люди, які дуже давно, 10 років, займаються дитячою українською книжкою, її промотують, підсвічують. І нові видання класні, про які треба знати, бачити. І хотілося б, звісно, щоб накладів тільки було побільше. А нові книжки від Олі Русіної з'являється. Той самий Вакуленко, який, багато хто й не знав, що він там писав книжку, його татусева книжка, вірші для дітей. Я її купила теж, свою бібліотеку дитячу, своїм дітям, розказала історію цього письменника. І, я ще раз кажу, треба купувати за можливості, читати, бачити і показувати дітям також, бо це покоління, яке росте, і що щоб вони знали, що відбувається. Тобто, і саме дитячі книжки сьогодні, українські, вони дуже гарно можуть зробити так, щоб в наших дітей правильно склалося в голові, так, хто умовно, не прям просто хто ворог, а хто свій, але щоб вони розуміли, скільки крові пролило, наскільки важливим треба, наскільки важливо знати своїх, цінувати своє, так, і сьогодні українська книжка дитяча дуже гарна, різноманітна, і це і вірші, і це також і художні твори, і більші, і казки, і романи для підлітків. Я бачу, що цього, можливо, хочеться ще більше, але це є, і є з чого вибрати, і не тільки так перекладених класиків, звісно, яких дуже багато, там шведських дитячих письменників, яких всі діти дуже люблять, а також і наших українських. Спадарня Александра, вось, напрыклад, вы таксама згадалі пра пераклады. Зноў-такі, я, на жаль, вось, калі рос у Беларусі, была такая праблема, што сапраўды многіх класікаў немагчыма было народнай мовай прачытаць сусветных, таму што гэта былі нейкія пераклады расійскія яшчэ за савецкім часам, у кніжках, там, кнігарнях не прадавалі часта беларускамоўныя пераклады. Вось, як цяпер таксама ва ўкраіне з гэтым выглядае сітуацыя, ці сапраўды вось, і украінскія дзеці, і украінцы дарослыя могуць усю сусветную класіку чытаць у роднай мове? Так, можуть, і зараз видавництва, я бачу, перевидають і навіть видають ті книжки, які там були вже неодноразово видані, але вони з'являються в нових видавництвах з новим дизайном планок. Тобто вже є навіть вибір не тільки там одна книжка видана, не знаю, умовно, там 1984, Оруелла, а їх кілька видавництв видало, і вже є там вибір, ти собі можеш дизайн навіть вибрати, який ти хочеш обкладинки, чи щоб вона була там з кольоровим зрізом чи ні. Тобто це теж важливо, дійсно, тому що більшість з нас всю цю класику читало колись російською мовою, її було багато, і вона в основному так перекладалась. Так, і, власне, була цензурована. Зараз це міняється. Я бачу, що це змінюється в нашу сторону. Так. Саша, я дуже дякую тобі за те, що ти долучилася до нашого ефіру. Олександра Бойко була разом із нами на зв'язку. Дуже багато цікавого розповіла, дуже багато, знову ж таки, нових імен. І поставте, будь ласка, ще раз цю програму на повтор. Послухайте, які книжки називала Саша, обов'язково їх прочитайте. А на конт перакладаў, то Орвелла акурат па-беларуску мы таксама маем. На жаль, бо рэчаіснасць ўсё больш збліжаецца да таго, што напісана ў такіх кніжках, як 1984 альбо «Ферма». На жаль, такая рэчаіснасць, але спадарства ўсё роўна трэба вяртацца да роднага слова, да родных кніжак і шукаць таксама і пазітыўныя моманты, бо вядома, што кнігі, літаратура
літаратура яно не ідзе ўразрэз часта з рэчаіснасцю, але ёсць такая літаратура, якая акурат пераносіць нас у іншы лепшы свет. І гэта таксама не варта гэтага цурацца, бо многія людзі думаюць, што ну вось тут нейкія пакуты, то давайте не будзем нічога добрага і радаснага для сябе адкрываць. Не, наадварот, трэба насуперак, трэба вось жыць насуперак гэтым усім злодзеям, якія хочуць, каб мы не жылі. І для гэтага таксама ёсць літаратура, цудоўная украінская, цудоўная беларуская, цудоўная сусветная літаратура ў перакладах таксама на Знову ж таки, треба пам'ятати, що література, книга допомагає нам не лише краще зрозуміти цей світ, а інколи втікти від цього світу, в красиву якусь країну. От я згадувала про українських фантастів, в якісь інші світи. Відчути заново десь, пережити чиюсь, нехай чиєсь кохання, але це кохання. Книга, вона допомагає. Таму спадарства не губляем, як то кажуць, гумору, і кнігі таксама застаюцца разам з намі, беражэм сваё. Слава Украіне! Живе Білорусь!